Валентина Пастернак працює соціальним працівником у відділі соціального захисту населення Гвардійської тергромади. За нею закріплено 10 громадян похилого віку. Одна з них – жителька сусіднього села Доброгорща Надія Кулеша. Жінка каже, до неї соціальна працівниця пішки навідується тричі на тиждень. Лікарство приносить, і якось приносить відпочинки, і так від серця, від чого приносять, ходять. Кожен раз приходять дівчата, ой, приходять. І що допомагають, і що дзвонять, і що допомагають. Соціальна працівниця Валентина Пастернак каже, не вистачає техніки для повноцінної роботи. Конче треба ліки, чим добиратися треба вже. Треба якогось лікаря так само треба визивати. Людям треба дрова, нема. Того сміття теж нема, куди нам, куди дівати, теж немає куди. Так само людям треба цим бабкам, треба городи обробляти, а чим? Заступниця голови Гвардійської громади Ольга Багінська каже, відділ соцзахисту створили у грудні 2020 року, і громада, як частина Хмельницького району, розраховувала на майно колишнього терцентру з Чорного острова. Ми створили свій відділ з надання соціальних послуг. Раніше нас його не було, і ми з Чорним островом працювали на співфінансуванні. А тепер ми самостійний орган. Депутат Хмельницької районної ради Ігор Мельничук був одним з 36 депутатів із 63, які проголосували за збереження майна в громаді Чорного острова. Попередньо терцентри функціонували в Богданівцях та Чорному острові, відповідно, існує потреба, що вони таки залишилися. Але те, що було в Богданівцях, відходить до Хмельницької ОТГ і буде надавати послуги вже в складі Хмельницького терцентру, те, що було в Чорному острові, має відійти на Чорний острів і має надаватися людям, які будуть по цьому потребувати. Але це майно має продаватися комплексно і працювати на користь громади, а не на користь певних посадових осіб, які хочуть отримати цього якісь дивіденди. Голова Хмельницької райдержадміністрації Артем Багінський вважає, рішення залишити майно району громаді Чорного острова незаконне. Рішення про розподіл зазначеного майна, згідно з законодавством, має вирішувати ліквідаційна комісія за погодженням з органом управління вказаного майна, а саме з районною державною адміністрацією. Голова Чорноострівської громади Михайло Дзісь каже, має протилежну думку. Тому що це ще державна людина, яка має бути стояти на державницьких позиціях. Не можна центр роздерибанити, комусь колесо одне, комусь культиватор в громаді, комусь ще там. Із таким розділом майна не згодні й у Гвардійській територіальній громаді, яка також входить до Хмельницького району, каже заступниця голови громади Ольга Багінська. Ситуація, яка склалася з Чорним островом, є досить негарною по відношенню до інших територіальних громад, адже майно, яке є державної форми власності, на даний момент перебуває в Чорноострівській територіальній громаді. Наша позиція, що все має бути розподілено пропорційно, чесно і справедливо. Голова Чорноострівської територіальної громади Михайло Дзісь каже, готовий до співпраці на основі співфінансування. Ми можемо надавати соціальні послуги, вони можуть любі громади до нас звернутися, і по актах виконаних робіт ми можемо брати надавати ці послуги для тих громад, і вони можуть доплачувати нам. Є в нас в штаті перукар, швея, це буде тракторист, це оранка, це культивація, це рубання дров. Діана Колесник, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина.